Усім привіт! Дорогі друзі, ми знову разом. Чесні газди, сьогодні будемо ще говорити за одну страву, без якої святвечірний стіл се не обійде, а будемо говорити за рибу. Яка ж то та риба має бути, як її се лагодить, як її се маринує, аби був добрий оселедець на святвечірнім столі. Дивіться, кладіть палець вгорі, буде цікаво, буде файно, ще чогось се навчите, та й ми попри вас. Не знаю ні одної такої країни у світі, де би рибу не їли. А поготів у нас в Україні, бо наша країна і до моря виходить, і багато всяких рік має, а тим більше у нас у горах всякої риби маємо, особливо пструги, так по-гуцульськи се називає форель. І на великі світа, а в першу чергу маємо зараз, показуємо вам світвечірний стіл, риба мусила бути. Хто вже собі яку колись виловив, чи в Золотій Бистриці, чи в Чорній Бистриці, чи в Черемоші, чи в Білій Ріці, чи в Чорній Ріці, чи в Тисі, де гуцули живуть, таку собі рибку, яку виловили, таку рибку рихтували, колись рибу і підкопчували, і маринували, і солили. Тепер можу сказати так, що далі законом, це вже так вийшло в нас, що ми робимо оселедець. Або купується оселедець уже готовий, котра газдині конче хоче з тим си бавити, або ще котра хоче си бавити, а ще си погонорувати перед гістьми, що вона такий собі оселедець замаринувала, ну так і безівно вже ні в кого такого оселедці не буде, так і з таким смаком такого доброго, то вже собі тот оселедець маринує. Але найперше, аби його замаринувати, ну то що, то треба мати якусь рибу. Риба тепер у нас переважно береться у склепі, бо не кожна піде на ріку рибу ту лапати. Але, як ви принесли файну рибку тхаті, то з нею найперше великої церемонії. Бо все треба обдерти від тої луски, а ще треба кости повитягати. А я знаю, що ця газдині вміє це поробити, так файно повитягати тут і кости, що така рибка буде як золото, що її їсти аж все хоче. Бо хто мене знає, я при людях рибу не їм, бо мушу робити її операцію, кожну кістку витягати. Але в цій газдині рибу їв і буду їсти, бо вона то файно і делікатно дуже вміє зробити. А ну тепер хваліться, як ви то робите? Це робила двома способами. А ну перший який? Надрізаємо по черепу, файно виймаємо усі нутрощі. Якщо в рибці є молочко або ікра, ми відкладаємо на окрему мисочку, бо ми потім тим будемо користатися. Далі файно її промиваємо, ріжемо по хребту і знімаємо шкірку. Вона знімається дуже добре. Я здоймаю ту шкіру від голови, дехто від хвоста, але то багато м'яса залишається на шкірі. Задирає так, за собою. Задирає за собою. Знімаємо файно ту шкіру і тут починається цікаве. Береш потім той оселедець за хвіст, отак, і крутиш до себе, і хвіст розщепляється посередині. І ти лише отак розтягаєш ту рибину і бачиш, що всі кістки відходять на один бік. А на другому залишається лише трішечки маленький кісточок, яких вибрати дуже і дуже легко. Дехто не крутить рибу, а просто її розчихає. Так. І тоді той великий хребет витягається махом, маленькі кісточки лише підчистив і маєш почищений оселедець. Але ще є один дуже файний рецепт, і я так його більше люблю, той метод. Так само виймаєте нутрощі, це все незмінне, але різниця в тому, що ви не знімаєте одразу шкіру з оселедця. Ви розкриваєте оселедець і так пальчиком потрошки, потрішки, по капочці виймаєте той хребет, і він виймається весь кісточками. Потім так ви тим пальцем проводите ще раз по рибці і лише м'ясо відбираєте від шкіри. Дуже швидко відстає та шкіра, м'яса не залишається ані каплі, ані грама на шкірі. І так швидко, і так апетитно, і таке філе. А добре, сте все уповіли, але я вам ще хочу сказати, бо вам так все вдало за цими всіма рецептами ту рибу і розчихнути, і закрутити, і повиддирати.
здерти файну шкіру. Для цього треба мати файний настрій. Аби мати настрій, його треба собі сотворити. Тепер ж будете тут рибу патрати, мурдувати. Нагадайтеся собі за нашу владу, за добрих сусідів. Аби ви дістали файної злости, тоді точно жадна кістка вам це не лише тут у тій рибі. Все я вам гарантую. Твоя правда. І ти знаєш, я була у Галини Петрової на горнятку кави з митцями надвірної. Чули і виділи, ну-ну. І ще таке задавала, ставила їм запитання, як вони маринують оселедець. Це цей оселедець расовий, ану, від пана Остапа Мальгівського. Чи у вас є расова страва, яку ви готуєте на святий вечір? А, расова? Так. Ну то яка? На святий вечір страва таке, як не то, що расова, що наші діди, баби і наші всі так. Бо я є переселенець. Моя мама то все на святий вечір робила борщик, такий і робила вушка із грибами, пироги, робила голубці. Пісні. Такі пісні, так. Що ще робила? Обов'язково я маринував, вона мене навчила. Оселедець. А як? Оселедець чистив, винимав усі ці кісточки, так, і такі філети робив. І то потім все робив, значить, такий маринад. Варив. Давав трошечки оцету, лавровий листочок, пахучий перчик, от, трошки оцту, я вже казав, і то зварив. Трошечки цукру можна на смак би і дати. І тепер так, різав цибулю, варства тих оселедців, варства цибульки, і так, в банку. І то заливав тим холодним. Холодним? Так, холодним. О, а навіть перед тим ще любив вимучити, як дуже солене. І воно потім отаке було. А скільки воно так стояло? Ну, того зробив рано, вечором уже їж. То солений оселедець ви брали, так? Так, солений. Солений. Вже солений? Так. А скільки десь оцту давали на літру води? Ну, та то на смак, то береться на смак. А кип'ятили це, так? Обов'язково, так. І чекали, поки вистигли? Так, так, так. А то... то можна було, ну, день перед тим зробити, ну, селедець почистити. Якщо він дуже солений, його вимочити добре. Все, і все. Дехто любить, аби був солений, то, а то такий просто собі береш. І потім я ті всі філети порізав на такі кусочки. Не що, що відразу вибираєш, і вже отаке. Собі кусочок на тарілку чи собі взяв пару кусочків. І цибулька та файна така. А молочко там чи... Брали ще й то молочко. Терли. Так, я забув сказати. І в банку? Не в банку, а в той маринад. І то все разом заливали. Але в холодний маринад то терте молочко? Чи ще в холодний? Вже в холодний? Так. Ну, я приготую, наступна страва буде расова від Остапа Мальгівського. Я якраз думаю писати про цей, про маринований, ну, як оселедець маринували. Ну, дехто з моркви, знаєте, маринує. Ні. Ну, а крім того, все, ще й чеснок там брали, мав бути на столі, мав бути стіл застелений сіно, а зверху скатертина, а сіно чи солому. Розкидали по підлозі, так, і то все. А кутю? Ото ж Бойківщина там, де ми жили. А, і кутю я забув. Щедро робили? Я забув, як мама тут у кутю робила, який рецепт, то я не можу сказати. Ну, кутю варила пшеницю, терли мак, я її тер мак, все до того. Спеціальний макогін такий. Так, цей расовий, це я знаю. Тепер скажіть мені, а це якої масти? А це масти Мар'яни Гаврилюк. Ага, то так і вона файне. Вона поділилася своїм способом приготування оригінальний і файний. Як маринує оселедець Мар'яна Гаврилюк, наша мисткиня? Дуже просто я це роблю. Я люблю, щоб він був перше, це гарно почищений.
Добре його мию, коли приношу, відривають усі поплавці, хвостик, знімаю шкірочку, чищу кісточки, цю всю серединку я геть викидаю. І перед тим, як якось приступити до цієї роботи з ослецем, я завчасно готую мариновану цибульку. Як я її мариную? Я беру тарілочку, на тарілочку гарно почищену цибульку нарізаю півкільцями або кільцями. Коли я її гарно нарізала, даю трішки солі і може чуть-чуть цукру бути. Можна дати оцет, можна не давати. І накриваю ту тарілочку, ще другою тарілочкою. Вона собі так маринується всерединці. І поки я вже займаюся рибою, вона вже собі окремо в блюдечку маринується. Розрізаю її частинками порційними, якими потрібно, нарізаю. Коли її порізала, відкладаю також якусь окрему тарілочку, якусь ємкість таку. І все, потім беру або якийсь контейнер, або банку, якийсь слоєчок. На дно кладу ту вже замариновану цибульку, даю перець горошком і поливаю цей шар трішки олією звичайною і оцетом. Потім кладу уже ту рибку зверху. Знову можна ще дати також, хто любить лавровий листочок. Знову шар цибульки, зверху олія, оцет, перчик, лавровий листочок. І таким я русами вкладаю доверху. Але я роблю так, щоб в цьому маринаді воно було повністю все як залито. Що не на дні там тієї рідини було, а так добряче даю. І накриваю кришечкою, гарно, що це все зболтало. І ставлю в холодильник. В принципі, на другий день вже можна її їсти. Так дуже простенько. Добре, а то що за рибка у... О, а це за солотвинським рецептом від пана Тараса і Теодора Рашкевичів. Для приготування ослецю по-солотвински, я так собі назвала, ми так само маринуємо цибульку. Звикло, як то її замариновує. Дехто заливає її маринадом. Але я так робила, що трішки поцукрила, посолила трішки оцету, і воно так постояло десь півгодинки, і все, і глянц. Також ми тушимо моркву. Ми її тушкуємо без цибулі, з додаванням олії на маленькому вогні. І тоді лише ми беремо так шар цибулі, шар риби, шар моркви. Знову, шар цибулі, так, пластами риби, пластами. Ми це так файно викладаємо і заливаємо маринадом. А маринад такий звиклий, як роблять усі. Як ти робиш маринад? Я вам скажу тако, маємо тут всяких переписів, ви сяки з ними файно зріхтували, добре, що се людей понаходили, перепиталися. Але тут нема флєцької риби, як роблять у нас. На два оселедці, це є на пів літри маринаду, що вам треба? Вам треба 2 столові лишці солі, 1 столову лишку, може бути і так, хтось може трошки менше дає цукру дати. Даєте трошки оцту, бібкового листя, даєте перець духмяний, пару горошків, даєте трошки, можете коляндри дати. То, що найважніше, дається 1 квіточка гвоздики. От це якраз воно додасть ще свого такого, ну, геть таки такого смаку, який, ну, не порівняєш ні з чим, бо і в надвірні є багато способів, як зробити такий маринад. Як ви цей маринад вже уварили, він вже добре уварився, вистудився. Відтак, рибу файно спотрошили, покраїли на кавальчики у слоїк, тим маринадом залили, і мінімум день вона мусить вистояти. Вже як чим довше вона стоїть, тим краще вона буде собі підходити. Але як ви складаєте цю рибу у слоїк, перекладаєте так само пластами цибулі, і ще до того маринаду можете дати трошки оцту. Не буду вам казати кілько, бо це кожна газдині видить на око, кілько того оцту треба дати. Ну і це такий самий маринад, лише трішки більше оцету. А я знаю, що флєцки можна і без оцту. Можна і без оцту робити, можете, то вже видите, маринувати рибу, то так само і борщ зварити.
що кожна гостиня собі по-своєму свій маринад знає, у кожній хаті десь щось трошечка, крішку інакше ще є. А це що за риби? А це ці всі риби, і тут ще є скумбрія. Як засолює і маринує скумбрію, нам розповіла пані Наталя Полотайко. Але я роблю скумбрію. Оселедець як такий не купляю. Беру скумбрію і готовлю. У мене є такий рецепт стандартний. Я його колись була вичитала. Він готується. Туди йде 3 ложки на літр води, 3 ложки солі, 3 ложки цукру, 5 ложок солі, пару гвоздичок, духмяний перець, пару штучок і все. Це ви заварюєте? І лавровий листочок, це робиться мокрий, такий рідкий. Заварюю його, остужу, рибку обчищаю від лишніх там хвостики, голову. Рибка не солена, рибка, рибка просто морожена. Як продається в магазинах, розморожую, відчищаю від усього, але я її ціленько кладу, не ріжу на кусочки. І коли вже вона постоїть до 2 діб, тоді її вибираю, нарізаю філеєчку і потім даю ще в кінці, як завжди, перчик, цибулька, оцет, олія. І ще в баночку вона ще постоїть буквально пару хвилин. Ні, це вже все, вона вже з маринаду забрана. А я просто в баночку, що вона вже готова до подачі на стіл. Ставимо, попробуємо. Попробуйте, дуже смачно виходить. Оселедець, ні, знаєте, що я мариную? Я, так як я живу в Росії, сьомгу. От, дуже простий рецепт, всім рекомендую. Тепер сьомгу, називається слабосолене. Ви берете на донишко, на днище посудинки трошки солі, білого перцю. Риба любить білий перець, Люба не любить червоний, чорний перець, вона любить білий перець. І кілька кристаликів цукру. Викладаєте один шар сьомги, тоненько порізаної, відділеної від костей сьомги. Далі знову посолили трошечки. Небагато. Трошки білого перцю і трошки кристаликів цукру. Знову викладаєте шар сьомги. І знову так само, скільки у вас тої сьомги буде. І закінчуєте так само сіль, перець білий і кілька кристаликів цукру. Оце це я роблю. Оселедець. Скільки воно так має стояти? 15 хвилин. Риба сьомга чим хороша? Є в сибірських річках є ще така риба, білорибиця, так називаємо, нельма. Це сігові, сімейство сігове. Це риба, яка їсться сирою. Вона тільки присолюється. Це благородна риба, в якій немає ніяких паразитів, немає нічого. Це дуже смачна риба. І вона їсться отак. Північні народи їдять отак, тільки трошки присоливши, бо ця риба не має в собі ніяких паразитів, нічого. Ну, прошу. А може фішка, Лариса, може фішка якраз ще подачі з картопною смаженою, запеченою? Можна таке ще щось? Да? Оселедець люблю. Роблю, мабуть, що стандартний, класичний рецепт, так як усі. Замочую філе, люблю брати, звичайно, готове. Але все-таки саме смачне, це коли ти оселедець купуєш цілий, нарізаєш. Шматочки гарні такі, але чомусь любила крупні моя мама робити завжди, і я люблю крупно. Цибулька, оцет, водичка прикип'ячена, холодна, лавровий лист, перчик, це до смаку, і я ще завжди додаю трошки олії. Ну і звичайно, що дуже смачна подача, коли запечена картопля. Смачно, дуже смачно. А яку пропорцію видаєте в маринад? Ви знаєте, все на око. От все на око. Скільки рибки? Не жалію, наприклад, не те, що не жалію, люблю нутрощі. От як випадає молочко, печіночка рибна, от я також люблю. Тобто я заливаю просто, щоб накрило. Цибулька зверху, цибулька внизу, рибка посередині. От крупно, не знаю, чому так люблю, от на Різдво має бути крупна кольцями, рибка оселедець має бути крупний. Теперішні смачні такі продають, ну не те, звичайно, що не те. Багато гостей знає, що маринують самі, я не пробувала, от не мариную свіжу заморожену, знаю, що смачно, куштувала, ну купую вже готовий оселедець, який вимачений. Дякую. Смачно. Але ця вся риба. Як ви знаєте, на святвечірному столі усе мусить бути нелубка. І риба без нелубки, ой, так і дуже тяжко буде йти. То я дивлюся, ця гостиня вже нелубку зварила. Вже нелубка
трохи застигла. Так, то файно, вже якраз їсти. Вона така тепленька, що можна їсти, вже не буде пекти у пальці. Та. Репка то є така цікава річ, особливо коли в нас не ці молодиці у сні. То бажаємо кожній молодиці, аби їй на святвечір приснилася репка. Я думаю, що кожна молодиця вже знає, до чого репка сниться. Хочу вам сказати, що ще маємо для вас файне таке привітання, бо ходив у ноги святий Миколай, то так само і нас привітав, нас відвідав, і для вас має добре слово. Мири і щастя в вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість веселяла. Ось настав той чудесний вечір, тут чудесна ніч, коли Миколай приходить до вас з подарунками. Будьте щасливі цілий рік, бо настав прощатий час, залишаю вже я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. А що будемо дурною говорити? Давайте будемо їсти, та й будемо видіти, що то з того є. А я пробую перше солотвинський оселедець. Риба, птиця і молодиця береться руками. А бульбу? Бурбонеловку я теж також беру руками. Кісточки не попалися? Як то ви все кажете, туди, коли ми починаємо їсти, аби люди не виділи, клади вподобайку. Став вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, люби українське, готуй українське. Їж своє, знай своє, будь з нами, святкуй своє. Всім дякуємо за підтримку каналу. Щиро вітаємо вас зі святами, і ми ще будемо разом. До зустрічі! Можете бульбу помахати? Добре. Послухайте, люди добрі, стала синовина, в Вифлеємі чиста діва й породила й сина. Устайне його й породила, в яслих положила, синцем красним є клелія, йому й постелила. Синцем красним постелила, синцем укривала. Люляй, люляй, мий синочку, йому заспівала. А ми собі, бідні люди, нічого й не знали. Ти у своїх осідочках сном твердим заспали. Аж тут яко сопи вночі ясні засвітила. Ти усіх нас гуцуликів зі сну і збужила. Ти явився, ангель Божий, приніс новиночку. Ідіть, люди, у Вифлеєм стару колибочку. Приношу вам, люди, радість, велику надію, що найдете у Вифлеємі Ісуса й Месію. Як ми цю новинку вчули, скоро й повставали, та й бігом ід Вифлеєму усе поспішали. Бігли-бігли й поспішали, забули фрасунки, бігли смокрі з верховину, та й несли й дарунки. Бігли-бігли й поспішали, добрі приятелі, аж добігли й до стаєнки бідної оселі. Ти й там усе повклікали для Божої чести, і складали ти й дитянці, хто що міг принести. Ой, було це все так гарно, ти й було так мило, що аж Боже є дитятко нам заговорило. А відків ви чесні газди, а відків ви милі, що так мило ти й чудесно мене й звеселили. А ми є з Гуцульщини, з прекрасного краю, там так файно люди жиють, як у Божим раю. А ви, чесні християни, резвуй з веселіці, колідочку і заспівайте Христу й поклоніться.